На пірсі працює Валерій, в руках мотузка, до відра прив'язаний молоток. Допомагає жінкам, які прийшли сюди набрати води. Черга за питною водою у Заводському районі. За півтора стою вже. Зйом воду. Скільки у вас в руках? В руках 20 літрів. На скільки людей? На п'ятерих. Такі черги сьогодні по всьому місту. Ну, води немає. А не миваємося, не стираємо, посуду не миємо. В общем, я казала, винесемо собакам, хай полежить. Їсти нема на чому зварити. Ми анонсували про те, що переводимо наші насоси, які задіяні в подачі води, переводимо наші насоси на резервну лінію електропостачання. Для того, щоб було зроблено, щоб водопостачання було безперебійне, коли з електрикою є проблема в місті. Переведення на нерезервну лінію нам вдалося, було успішно, але паралельно виникла інша технічна проблема. Водопровідна мережа, яка знаходиться в зоні проведення бойових дій, в результаті цих бойових дій була пошкоджена. Організований підвіз технічної води працює в залежності від ситуації з повітряною тривогою. Адреси та час можна побачити на сайтах міської влади. В Миколаєві проблеми з водопостачанням почались 12 квітня. Мер Олександр Сінкевич повідомляв, що водоканал намагається усунути проблему. Про те, що аварія сталася на території, де тривають бойові дії і доступу до місця немає, Сінкевич сказав 15 квітня. Коли в Миколаєві відновлять водопостачання – невідомо.